Волю Тополі. У Дніпрі активісти вийшли на мітинг на підтримку затриманого у Польщі Ігоря Мазура, так званого Тополі. Доброволець – працівник секретаріату Уповноваженого ради з прав людини. Мазур прибув у Польщу за офіційним запрошенням. Але за поданням Російської Федерації через систему Інтерпол його затримали прикордонники. Про інцидент стало відомо 9 листопада. Організатори мітингу склали звернення до польського уряду та суддів з проханням об'єктивно розглянути цю справу. Вони підкреслюють, у діях Польщі вбачають не зраду, а безвихідь. Тому що згідно з міжнародним законодавством, країна мала затримати Тополю за поданням. На їхню думку, Російська Федерація використала неідеальний механізм міжнародної поліції у маніпулятивних цілях. Під зверненням активісти збирали підписи усіх солідарних із Ігорем Мазуром. У їхніх планах поширити лист серед поляків, аби привернути увагу і їхньої спільноти також. І ще передати документ у польське консульство. Ми розуміємо, що Польща діяла згідно своїх міжнародних зобов'язань, однак ми також розуміємо, що механізми Інтерполу не є досконалими, і наш ворог, Російська Федерація, цим користується. Ми просимо суддів бути об'єктивними, не допустити фальсифікацій і правопорушень, і максимально посприяти швидкому звільненню нашого Ігора Мазура. Ігора Мазура 10 листопада відпустили на поруки Генерального консула України у Любліні Василя Павлюка. До вирішення питання про екстрадицію Тополя перебуватиме у Генеральному консульстві України. Суд, запланований на 11 листопада, скасували. Зараз дата нового засідання невідома. Посол України в Польщі Андрій Дещиця також зазначає, Мазур – не єдиний українець, затриманий через Інтерпол у Польщі. Зараз у СІЗО, за різними даними, перебуває близько 20 українців. Ми дуже просимо польську сторону, щоб вона максимально швидко і об'єктивно розглянула справу Мазура і так само звернула увагу на справи тих, які досі перебувають в СІЗО в Польщі. Це насправді дуже скандальна ситуація, і я думаю, що також треба Інтерполу звернути увагу на ці недоліки, через які виникають такі ситуації, через які Росія може маніпулювати системою безпеки Європи.